6 січня. У Європі та Америці завершення першого робочого тижня нового 2023 року. В Україні та частині православного світу це Різдво. Окрім України та Росії, у цей день його відзначають, наприклад, у Єрусалимі, Грузії чи Сербії. У Львові з міської ради, ратуші, традиційно виносять дідуха – велику різдвяну прикрасу, сплетену з колосків. Та о 12:48 починається повітряна тривога. Церемонію треба перервати. Дві години діти та дорослі проводять у підземному сховищі, розважаючись колядками. Коли церемонію відновлюють, ходу дідуха супроводжують, зокрема, звіздарі – учасники українського гурту колядників «Вертепу», що несуть дерев'яну конструкцію зірки, що крутиться і символізує звізду з Вифлеєма. За Євангелієм вона привела мудреців до новонародженого Ісуса. Півроку тому Українське міністерство культури надало різдвяній звізді офіційний статус. Створення різдвяної звізди села Матьковичі було занесено до елементів нематеріальної культурної спадщини України. Але це є тільки регіональна звізда, а ми плануємо написати облікову картку на звізду України, яка є популярна в різних регіонах України, і на Сумщині, і на Київщині, і в Черкаській області. В Мелітополі до нас приїжджали звіздарі. Маю фотографії дуже ще старовинних звізд Донбасу 1905 року. Мелітополь і більша частина Донбасу знаходяться у російській окупації, а президент Путін називає їхніх мешканців росіянами, які завжди були частиною так званого російського світу. Тому для дослідників українського Різдва важливий факт існування різдвяної звізди у цих регіонах. Це означає, що там присутня українська культура. У передмісті Львова батько і донька годинами не виходять з домашньої майстерні, щоб встигнути із замовленнями. Їхній рекорд – 60 різдвяних звізд за рік. Цього разу особливе значення мають дві з них. Вони поїхали на передову до українських військових, зокрема у Донбас. Майстрам навіть надіслали відео. А найбільше за відчуття свята, яке ви нам подарували. Дуже вам щиро дякую. Христос народився. Славімо його. На фронт була звізда одна. Мацьковицька, а друга Гуцульська. Мацьковицька то є з ріжками. Гуцульська то є так навхрест. Я плакати хотів. Як дочка показала мені фотографію, як вони говорять, подивитися, я плакати хотів. І, може, і заплакав, не знаю. Це не є якась розвага, знаєте, для мене дуже важливо, щоб люди зрозуміли, що зірка – це не просто якийсь там елемент, якісь прикрашання, а зірка – це є символ, який описаний в Святому Письмі, і це важливо дотримуватися і передавати з покоління в покоління наші традиції, бо вони нас формують як націю. Звізду на 8 або 12 променів можна виготовити за 8 годин, але кілька днів іде на підготовку матеріалів. Родина Юлії почала виготовляти звізди, намагаючись відновити стару традицію. Це фотографія з альбому ще моєї прабабці Юлії. Власне, все й почалося з цієї фотографії з села Мацьковичі. Тут зображені звіздарі, які робили зірку на Різдво на 24 промені. Ця зірка прикрашалася звичним папером. За цієї маленької знимки так склалось, що ми стали звіздарями. Сусід Юлії Богдан Новак мав лише 3 тижні, коли його родину переселили з села Мацьковичі, тепер на території Польщі, до СРСР. Після Другої світової війни кордони змінювалися, і від цих змін страждали цілі етнічні групи. Дали термін 2 дні збиратися і переселяють. Куди не знати, в товарних вагонах. З Перемишля до Львова 2 тижні везли. І так сталося, що нас 48 родин, 178 чоловік оселилося в Дублянах. За 3 роки вже відродили звіздарство рідного краю. Мацьківські традиції тут в Дублянах ожили. І вони вже 75 років ці традиції продовжуються. Завдяки Богдану Новаку та його родині традиція виготовлення звізди з Мацьковичів дійшла до наших днів.
Саме цей різновид звізди отримав статус культурної спадщини. Цей процес виготовлення звізди поєднує математику, геометрію, навіть формулу 2πr. Розумієте, при розрахунках об'ємне бачення, креслення, малювання, образотворче мистецтво, так, при оздобленні, будівельну справу. Звізда стала одним із символів українського Різдва, проте під питанням залишаються його дати. Через різницю у 13 днів дискусії про те, коли відзначати Різдво та інші церковні свята за старим юліанським календарем чи новим григоріанським і симетричним до нього новоюліанським, тривають в Україні вже багато років. І хоч жодна з найбільших українських церков, ані греко-католицька, ані православна церква України, не ухвалили офіційного рішення, саме цього воєнного Різдва стався справжній прорив. Своє слово сказали віряни. Всі думали, що це в Галичині, в першу чергу, всі підуть на новий стиль, бо ми вже звикли за двома стилями тут жити, так? Ні, найбільше православних громад почало переходити на Волині, на Рівненщині, на Житомирщині, на Київщині, на Черкащині. Тобто там, де, якби скажімо так, це питання не мало би існувати. Люди сказали, що ми вже готові, так? Це ми бачимо і за різними голосуваннями, бути, щоб не так, як Руський мір. Це Різдво за новим стилем стало просто такою яскравою такою ознакою нашого часу. Цього року воно настільки пішло вперед, що, мені здається, навіть не зовсім ієрархи були до того готові. Тим часом у Львові з Різдвом прощаються масштабною мистецькою акцією у гарнізонному храмі. За останній рік у цій церкві для військових відбулися сотні прощальних церемоній для тих, хто загинув на війні. Зараз тут звучить коляда у надії на прощання з війною. Омеляна Щодляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.